нас цікава така. Коло наукове. Читайте самі. Це 35. Що то є таке цікаве? Що то є таке цікаве? То є щільник пульсаційний, беззаборовий. Ага. Таке подобне, тут є заборовий, теж пульсаційний, і таке були в почистках V1, які на Лондон спадали. Як то діє? Демонстрація. Повітря впада. Так. Тут є дотрисківане паліво. Так. Міша się, jest zapłon od iskry, wybuch i wyrzucane są przez dysze wszystkie. A które palne trzeba, które? Tutaj przez iskrę jest zapalane. Cześć, dzięki. A to jest benzynowe, czy to jest gaz? Na propan-butan. Propan-butan. Dziękuję. Zastanawiamy się, jak to jest. Zbieram to. To jest dla nas, to jest? Tak, tak.